Вітання, друзі! Ласкаво прошу на мій канал. І в цьому відео я нарешті можу зробити висновок, побачити по оплаті за електрику місяць користування сонячним колектором. Опалення в мене від електрики, ось ви бачите, який рахунок. Стоїть керамічний камін. Також багато приладів, от комп'ютер постійно працює, електронасоси, електродуховка і так далі. Отже, сума виходить така собі кругленька, це за січень місяць. В попередніх передачах я показував про те, як мої експерименти із сонячним колектором, і ця передача є фінальним висновком. І зараз ми побачимо рахунок за лютий, який я поставив на вніс показник з розрахунку на 1 березня Прикарпатобленерго. І зараз ми побачимо рахунок. Друзі, це на 800 гривень менше. Просто коли я в день опалював сонячним колектором, а коли сонце заходило, я так і далі продовжував. На 800 гривень менше. Уявляєте, в лютому був і сніг, і морози. І це при тому, що цей колектор в мене стоїть ось тако на землі. Просто на землі, і сонце світить на нього за 2 години. Що буде, якщо я його підніму, поставлю, і сонце буде світити цілий день? І це мої вже собачки дихають спокійно. Бо за газ ними платити не треба. Так, місіє Жиро? Ну, кажіть. О, каже так. Так, друзі. Отже, щоб побачити мої експерименти, дивіться попередні передачі. А поки що я працюю далі, щоб зробити теплообмінник. Тому що в мене друг поставив просто бочку, і в нього вночі взагалі не вистигається вода. Дякую вам за увагу. Всього вам найкращого тепла, недорогого тепла у ваших домівках.